Паспорт. Щоб було соняшно. Щоб не сідав на холоді. Найкраща музика в світі. Щоб був крепкий. Зайка, а що це таке? Тут дві полоски. А це сюрприз. Ага. Якщо відключать теплу воду. Щоб схуднути до літа. Щоб були замовлення. Щоб нічого дома не ламалось. Щоб не був пустий холодильник. Кошик готовий. А ним точно можна зуби чистити?